Моя перша реакція була, чому черкаси, чому не хлопці з АТО. Але коли я переосмислив, я зрозумів, що це дуже важливо на сьогоднішній день для держави. Дуже хочеться зняти, як би, як режисер можу сказати, дуже хочеться зняти натуральне кіно, дуже хочеться зняти неоднозначне кіно, дуже хочеться зняти правдиве кіно. На фоні всіх остальних це іменно виглядало серйозним поступком. Тобто, коли всі почали здаватися, ми пішли проти течения. Он видит этих зеленых человечков, и он понимает, что он остается вот здесь, на корабле, со своими ребятами, со своими друзьями, своим командиром. Могу станцевать, если надо? Без тарелки. С Богом!